Після Майдану сталася війна, де ми разом з Павлом брали участь, воювали в полку спецпризначення «Азов». Після того повернулися, громадська діяльність, і не знаю, що далі робити. Зміни не відбулися, як такі, прикро то визнавати. Не знаю, спробую себе зараз в новій поліції, побачимо, чи буде гідно, щоб підтримати правоохоронні органи такими революціонерами, як ми, як хлопці, як ви, як люди будете довіру мати до них. Майдан мало змінив нашу країну. Свідчим чого вчора запросили на концерт, який тут відбувався, і влада проводила цей захід, як просто, ну не знаю, день гідності. Для галочки все ж, так. Стою, журналісти підходять до мене всі і кажуть, о, хоч один представник, учасник революції, дай якесь інтерв'ю, бо ми стоїмо годину, то ще нікого не було. Я прагну змін і прагну реформ. Стараюся своїми діями показати, що зміни є, зміни будуть, але, на жаль, ще нам дуже багато треба працювати.